Смілянський міський центр соціальних служб запрошує дорослих і дітей прокачати життєстійкість в рамках програми «Коло сили». Сьогодні, як ніколи, важливо дбати не лише про фізичне, а й про ментальне здоров'я. Тому ми запрошуємо родини з дітьми, родини з підлітками до старту нашого тренінгового курсу «Коло сили», де ми разом підбиратимемо ключики до життєстійкості. Тобто вчимося формувати навички долати усі життєві труднощі. Протягом 12 зустрічей коучі Смілянського центру соціальних служб пропонують говорити про емоції, про спілкування, цінності, гідність, любов, упередження, втрати у часи тривалої війни. Тут ви у дружньому оточенні зможете дослідити себе і доберете кращі способи піклування про психічне і фізичне здоров'я. Стартуємо 16 вересня о 17 годині за адресою місто Сміла, вулиця Михайла Дорошенка, 4. В приміщенні центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, де кваліфіковані тренери в групах, які працюють паралельно, допоможуть вам зорієнтуватися з власними емоціями і комунікації з людьми, які поруч з вами, і їх діалог з ними.